Є зараз у нас два порушення. Одне на виборчій дільниці, друге, що то перед виборчою агітацією. Там фактово, що не пускають громадянина подивитися, як проходять вибори. Він просто проголосував і захотів лишитися, посидіти там спостерігачами. Зараз в даний час йому там дозволили, він там зареєструвався як журналіст. На тій дільниці це було поцікаво. А друге порушення – це те, що в село Вовчинець висіли матеріали агітаційного характеру по стовбах агітації відносно кандидата. Вчора було 6 випадків. 3 Івано-Франківськ, 2 Косів. Саме ці агітки стояли бікборди, порожняти було те, що в бюлетнях набили, що вибув кандидат. Не зафіксовано порушень під час ранкових засідань. Окрім повідомлення, яке спостерігачі опори перевірили, дільниця 260-639, це село Князівське Рожнятівського району. Члени комісії поставили штамп вибув напроти прізвища кандидата Олександра Мороза. Це неправовірна дія. Стосовно застосування цього штампу має право вирішувати тільки ЦВК. Усі 690 бюлетені замінили, за інформацією голови ОВК, замінили, і комісія розпочала вчасну роботу. Поліція перевіряє даний факт.